Гасити пожежу на місце події прибуло 11 одиниць спецтехніки, 36 осіб особового складу. Будівля згоріла вщент. На щастя, обійшлося без жертв. Персонал та гості закладу вчасно покинули цукерню. Налякані та в сльозах коментувати події відмовляються. Що сталося? Дівчатки, йдемо. Як, всі живі? Ніхто не постраждав? Ніхто. Всі живі. Гасити вогонь у центрі міста рятувальники прибули аж за 15 хвилин після виклику. Мовляв, водії на дорогах ігнорували тривожні сигнали пожежної машини. В результаті полум'я охопило всю будівлю, а згодом перекинулося і на сусіднє приміщення. За словами свідків та попередньою версією рятувальників, займання сталося через несправність електропроводки. Засвідчили і свідки, і повідомлення, численні повідомлення, пожежа розпочалася саме з покриття. Не з покриття, а десь горичне приміщення. Яким чином? Що бітум є, бітумне навантаження. Тобто горючого навантаження достатньо, щоб був такий чорний дим. У нас мораторій до 1 липня ми не маємо права перевіряти. І практично збільшення кількості пожеж, я думаю, в першу чергу, і не тільки від свідомості власників, суб'єктів господарювання, а від того, що ми не перевіряємо і не підказуємо. Від популярного кондитерського кафе у центрі міста залишилися лише обгорілі стіни, гори попелу та кілька стільців і столиків, які ще вдалося врятувати. Повністю пожежу вдалося ліквідувати майже за годину.